Ті, хто любить засмагати, не помиляються, бо засмага – це не лише красиво, а й корисно. Сонячні процедури зміцнюють імунітет, покращують обмін речовин, активізують розумову і фізичну діяльність. Чим корисне засмагання? Тим, що утворюється вітамін Д. Під дією ультрафіолету утворюється вітамін Д, якраз іде покращене засвоєння кальцію в організмі. І в результаті того йде, якщо в молодший вік, правильне формування кісткової тканини, а вже в дорослому віці йде укріплення кісткової тканини. В цьому є позитив засмагання. Та забагато сонця – це вже шкода для організму, застерігають лікарі. Сонячний опік проявляється не відразу, а зазвичай наприкінці дня. Щоб його уникнути, потрібно поступово привчати організм до сонця, починаючи перебувати під його променями з 10 хвилин. А засмагати з 11 до 16 години категорично заборонено, кажуть медики. Для того, щоб отримати гарну засмагу, ми використовуємо сонцезахисні креми. Також намагаємось не перебувати на сонці в обідній час. Ну і, мабуть, все. Нічого особливого. Не робимо практично нічого, ховаємося просто від сонечка і загоряємо тільки в ранкові часи. Я, щоб загоріти сонце, більше купаюсь, менше сиджу на сонці. Раз. І не виходжу на сонце на пляж. Там до третього години, бо там більш шарить. Забороняють лікарі тривалі сонячні процедури людям із захворюваннями серця, судин, печінки, а також тим, у кого порушений обмін речовин. Страждають від сонця і практично здорові люди, які задовго перебували на сонці. Лише у Тернопільську комунальну лікарню швидкої допомоги від початку літа вже звернулись 8 постраждалих. Були вже на звертання, значить, були люди, які приїхали з Одеси. Там були опіки в них, опіки 2-3 ступеня, тому що були міхурі, були рани, а також були люди і тернопільські, ну, це ті, що відпочивали активно відпочивали на дачних ділянках. Але також в них була велика площа, хоча там були опіки 1 ступеня, але була велика площа, що веде за собою певні наслідки. Люди були госпіталізовані. Зловживання сонцем шкодить здоров'ю і красі, наголошують медики. Проте, якщо ви все-таки не вбереглися, ваша шкіра почервоніла, болить і свербить, лікувати опалені місця слід негайно. На допомогу прийдуть народні засоби – кисле молоко, сметана, яєчний білок. При цьому потрібно пити багато води. Лікарі радять ніколи не мити опалену шкіру водою з милом, не втирати в неї жирних кремів і не користуватись косметикою з великим вмістом спирту. Коли шкіра починає злущуватись, варто зволожувати її лосьйонами для тіла, як мінімум 3 на день. Ні в якому разі не можна обдирати шкіру, її потрібно лише частіше зволожувати.